Привіт! Мені уже рік, і я маю для вас порцію корисної інформації, яка знадобиться матусям майбутнім, новоспеченим та тим, чиї малюки вже майже дорослі, як я. Вакцинація для мене – це вже звичний процес, однак сьогодні розповім про БЦЖ. Коли я з'явився на світ у Пологовому, не було вакцини проти туберкульозу, тож матуся чекала її появи, а тим часом вакцинувала мене від інших недуг. І от мені рік, і я отримую свою дозу живої вакцини, звичайно, після процедури МАНТУ. Правильно зробити його в роддомі, але наразі в нас з війною проблеми є з поставками в роддом на вакцинацію, тому багато діток їх не отримують просто в роддомі. Після 2 місяців ми обов'язково маємо спочатку зробити пробу МАНТУ, через 72 години оцінити її, оцінити саму реакцію і потім вже робити БЦЖ. Тому різниця тільки в пробі МАНТУ. Різниці у тому, в якому віці отримувати щеплення БЦЖ, немає. Головне – мати її, адже від цього залежить здоров'я в майбутньому. Єдина відмінність – тепер я трохи більше розумію і не дуже люблю, коли доводиться сидіти, не рухаючись. Найбільший страх матусь – побічні ефекти. Та тут без паніки. Таке явище вкрай рідко зустрічається. Після БЦЖ можуть бути загальні реакції та місцеві реакції. Загальні – це просто підвищення температури та загальне самопочуття. Воно вкрай рідко буває. У діток місцева реакція, вона виникає трошки пізніше, на 4-6 тиждень, і починається з папулки. Це таке малесеньке почервоніння, як прищик, підвищення над поверхньою шкіри. Потім ця папулка може переростати як в ранку, таким словом скажемо. І ця ранка може довго гоїтися, буде утворюватися кірочка і потім утворюється рубець. От бачите, нічого страшного в щепленні БЦЖ немає. Головне – позитивне налаштування та впевненість батьків у тому, що їхня дитина захищена. Будьте здорові!